27 кілограмів шкідливих речовин на кожного мешканця Чернігівщини припало у 2019 році. У середньому на один квадратний кілометр потрапило 860 кілограмів шкідливих речовин. На початок 2020-го у спеціально відведених місцях чи полігонах накопичено 12 мільйонів тонн відходів, на 3% більше, ніж рік тому. З них 80% у Чернігові. Протягом року перероблено 94 тисячі тонн. Спалено для отримання енергії 15 тисяч тонн. При цьому серед регіонів України Чернігівщина за обсягами викидів посідає 13-те місце, інформує Головне управління статистики у Чернігівській області.